Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Коли Христос розказував цю притчу про сівача, перед тим євангелист описує, що прийшло багато людей до моря. Христос сів у човен на море, відплив, щоб його було добре видно. Я собі думаю, ну воно ж трохи подібне до нас, що сьогодні дивиться трансляцію, бо якщо розглянути, що море — це той інтернет, який передає все, що там людина говорить, показує, то так само люди поприходили до Ісуса, і кожен хотів щось почути. Так як кожен із вас хоче щось почути, хоче помолитися разом, та й почути щось про Боже Слово, щоб його прийняти. І як розказує Христос притчу про сівача, що одно зерно впало на дорозі, зразу птахи його видзюбали. Інше впало десь там в тернину, в кам'янистий ґрунт, а деяке впало в добрий ґрунт і давало врожай, так? Тут йдеться, що Бог — сівач, Він сіє, так? А ґрунт — то ми. Куди то слово впало? Хтось послухав і пішов далі. Хтось почув якесь добре слово, але, знаєте, як каже Христос, як то зерно, не мало доброго ґрунту, кам'янистий ґрунт, не мало куди пустити коріння. Це ті люди, які не мали, знаєте, зростання у Бозі ще з малку. Не вчили їх маленькими молитися, не брали їх маленькими до церкви, а тепер прийшли. Але кажу вам, не переживайте. В основному Господь Бог звертає увагу на тих, які впало в добрий ґрунт, бо тому що ці люди, які слухають мене сьогодні, це ті люди, яких Господь Бог порівняє з добрим ґрунтом, так? Який дасть урожай 30, 60 і в 100 раз. Так? Але я хочу, щоб ви, ті, що вже зерно зійшло, що з тим зерном роблять? Для чого ми сіємо зерно? Щоб частину з'їсти, а частину лишити на насіння, і якщо є надлишок, то продати. Я кажу, станьте ви сівачами. Ви, що почули Слово Боже, ви вже зросли у Бозі. Ви вже не просто ґрунт, ви вже врожай. Дивіться, щоб ваше зерно у ваших засіках душі не пропало. Дивіться, щоб ви його не погубили. Засівайте, бо навколо вас є діти, внуки, чоловік, жінка. І якщо мене слухають хлопці, військові, то навколо вас є побратими. Сійте то Слово Боже у тих, хто біля вас. Кажіть то від себе. Як почули, як зрозуміли, так і передавайте. Будьте сівачами, бо ви вже то зерно, яке зійшло, яке вже дало плід 30, 60 і 100 раз. Кожен із вас повинен дуже добре зважити, наскільки є важно ваше слово. Не говоріть зайвого. Багато слів — це не завжди є добре. Чим більше слів, тим легше запутатися. Старайтеся, щоб ваші думки були короткі. А короткі — значить зрозумілі. Так можна сказати — есенціальні. Щоб там не було купа води і десь там по якійсь там думці. Хай це буде
думка, конкретна, проста. Таке зерно легше сіяти, таке зерно краще сходить. Коли ви почули, що Бог є милосердний, поділися з тим ближнім. Коли ви почули, що Господь Бог – то є любов, є джерело любові, яке несе мені добро і любов, щоб я став щасливий. Я став щасливий, наповнився любов'ю і хочу поділитися. Несіть оці прості думки. Христос нас відкупив від наших гріхів. Скористаймося тими можливостями. Це є то просте насіння, яке ми маємо сіяти. Щоб люди знали, що Бог нас відкупив. Щоб ми користалися тими Божими дарами, тою можливістю спасіння, прийти до сповіді, до святої тайни покаяння, покаятися, змінити своє життя, прийняти тіло і кров Христа, щоб заживити свої душевні рани, щоб наповнити себе джерелом життя. Бо хто їсть моє тіло, каже Господь, хто п'є мою кров, той має життя у собі. А хто їсть моє тіло і п'є мою кров, і не розрізняє, що то тіло і кров, той суд собі їсть. Це значить, коли ти недостойно висповідався, щось забув, щось сховав, щось затаїв, і потім йдеш до Христа, до тіла і крови Христової. Тому кажу вам, вирівняйте свої сповіді. З цього часу відійдіть до сповіді серйозніше. Не просто то, що «Ой, стидаюся, що буду оце ви таке казати». Ні, я хочу позбутися своїх недостатків, бо я хочу змінитися. Бо я хочу бути сівачем. Я хочу сіяти Божу присутність у тих, які навколо мене, які того не знають. Щоб стати добрим сівачем, треба себе підготувати не тільки як ґрунт, але ще і душевну чистоту, простоту слова, зрозумілу, без всякої лірики, без всякої там мудрування, а просто, так як я кажу вам, Бог вас любить, бо заради вас віддав своє життя. І не тільки кажу заради вас, заради нас всіх, але звертаюся до вас, слухачів, і тих, хто дивляться. Станьте сівачами. Сівачами добра, сівачами любові, сівачами розуміння, глибокої віри і надії. І тоді ваше життя зміниться по-особливому. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!